Привіт! Я Нік Лисицький, автор проєкту «Чарівний світ UA». Цього року за підтримки Українського культурного фонду ми випускаємо вже третій сезон шоу про українську міфологію. У попередніх сезонах ми познайомили вас з дивовижними персонажами та образами наших міфів та легенд. Посилання на всі серії в описі цього відео. У новому сезоні на вас чекає ще більше цікавих історій про давніх богів, моторошних духів потайбіччя та дивних створінь. Ви також дізнаєтесь, яким наші предки уявляли Всесвіт, які речі вважали чарівними та які сили охороняють скарби, заховані в наших землях. Тож обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію. Третій сезон шоу «Чарівний світ української міфології» підготовлено за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стипендія».